Вітаю, друзі! Сьогодні 31 травня 2021 року. На прохання Григорія Солонця ми приїхали в село, яке називається Замаріївка. Принаймні, я так думаю, що це село Замаріївка. Тому що коли ми минули поворот на Яремовщину, сюжет про неї ви знаєте, бачили, вам цікаво було дивитися. Далі проїхали по дорозі і зустріли... Не знаю, чи це можна назвати селом, але ніякого пізнавального знака, що це тут справді село Замарівка, немає. Єдине, що ми побачили, що перший будиночок, який трапився нам на шляху з правого боку, і оця кучка невеличка чогось, незрозуміло чого, свідчила про те, що тут, напевне, жили люди. Чи вони живуть зараз, невідомо. І ще, що цікаво, ми протягом всього часу, який їхали, намагалися знайти якусь певну інформацію про село Замарівка в інтернеті, то знайшли тільки якісь такі сльозливо-сопливі вислови про те, що тут якісь там бабушки жили, там, чи папи-мами, чи хтось там соловейками щебетали, а більш-менш такої цікавої, об'єктивної інформації ми не знайшли. Хоча свідченням, що тут живуть люди, ще є оці три собаки, і, можливо, там хтось є із людей. Зараз спробуємо запитати і вдертися в цей будиночок. Добрий день! А скажіть, це Замаріївка? Так. Да? Да. А не вкуси, ні? Ні. Скажіть, а ви живете тут, ні? Так. Подивилися, що ні знака, нічого. Це ви перший будинок села Замарівка? Так, да, у нас тут три хати осталося. Тут усього три хати. Да? Оце туди ще далі дві хати підходить. П'ять чоловік у нас осталося. Оце один дядько і... Перестаньте! Ні, я то не боюся. Воно неприємно. Та воно то нас не почує. Ні, ну якщо можна хоч... Ну, давай познайомимося. Іди сюди, іди, хороший пес. Я так розумію, що багато людей тут не ходить у вас, так? Ні, у нас тут движення ніякого. Ніякої цивілізації, ні роботи, нічого. А їхати зараз на Київ, я 10 років була в Києві, а їхати у Київ, ви ж розумієте, з коронавірусом зв'язано, не хочеться, наскільки я зароблю, як ви ж самі розумієте. Так, а що тут є? Оце, ну, ладно, ви тут, а ви от місцева жителька? Ні, я з Лохвиці переїхала. А, ви з Лохвиці переїхали? Так, подожди, це поповнення називається в Заварівці? Ну, да. Ну, я з якого року? З 2001-го. Потім поїхала 10 років, була у Києві. Потім приїхала, бо в мене мама була хвора, догляділа маму, мама померла. І... А зараз з коронавірусом я би поїхала б десь би працювати, ну ви ж самі розумієте, що... Скажіть, діти є тут чи нема взагалі в Заварівці? Ні, немає. Оце я сама... Ну, я 76-го, там дівчина далі з 82-го, тільки з 57-го, одна з 46-го, одна з 56-го. Тільки це хто? Он, дядько. Це ви тільки? Анатолій, так. Я поняв. Так, а ви вдвох тут живете чи ні? Да. І все, більше нема нікого тут, так? Нема. А ще одне питання. Тут казали, якась бабушка десь на краю села жила. Це, що вона сама все життя проробила тут у Замарівці, десь у колгоспі. Хто це така? Немає поняття, не знаю, чесно. Не знаю, хто це така, тим більше, що пропрацювала все життя. Ну, казали, тут школа в Замарівці була. Була, там трошки далі ви проїдете, да. Так. Вона... Її вже розбомбили, її вже немає. Да, нема нічого нема, там? Нема, нема. Тут і магазин був, і контора була, і клуб був. Все було. От там далі поїдете на Нижню Бодакву, там населення 250 чоловік. Та ні, Нижня Бодаква нас не цікавить, ми там були. Не цікаво. А чого вам не цікаво? Та ну ми були там, просто вже бачили. І церква там бачили вже все, що могли познімати. А Замарівку нам сказали. Кажуть, що ну, за Вікіпедією тут 59 чоловік живе. От знаєте, як живе. Списку, так. Да. Але нас, я ж вам кажу, 4 жінки і 5 мужчина. Все. Оце все село. Це я думаю, я холостий мужчина, може мені переселитися в Замаріївку, 4 жінки. Хорошо, я вам дякую. Скажіть, будь ласка, де нам ще з ним можна поговорити? Оце... Далі проїдете там будинок один, другий і раз-два я обчувся. Там мати із дочкою живе і тітя Катя в них через дорогу живе. А можна дізнатися, хто ви? Я Капустіна Лариса Миколаївна. Понятно. Дуже дякую вам. Це YouTube-канал Баба Яга Проти. Дивіться, там про села ми показуємо, будь ласка. Ага, дякую вам. Добре, гарного дня. Шановні, ну от враження, що дійсно тут краєвиди чарівні. Соловей. Якась птічуга мала таки щебече.
Ладно, зараз подивимося. Ось у нас прохід, впевнений, що якась животіна туди та ходить. Подивимося, можливо ж тут живність якась і була. Ну от, будь ласка, кирпичний будиночок, заселяйся, живи, а робота є, на чердак заліз, спи. Будь ласка, всім, а, так, капець, тут ось хатинка, дивіться, яка, та що це, йокерний бабай? Хатинка, ось, будь ласка, покинута хатинка, в повному такому своєму вбранні чарівному такому, що антена є, газ підведений. Ну, там трошки чекнуто за неуплату, я так розумію. Будинок 34. Отже, тут 34 будинки були, а все покинуто. Тобто дворище. Люди практично намагалися жити. Не так, як деякі мери великих або маленьких зникаючих містечок получають по 1500. І не мають власної будинку тут в Україні. А вони жили і намагались жити тут ці люди. Ось зверніть увагу, що будували з кирпича, і будиночок побудований наскільки розумно. Тут саж, там свині були. От я бачу, що там кури були, якийсь огородик там стопудово там був. Ну все, ось бачите, такий хороший двір, прекрасний двір. Люди все покидали і виїхали. Я не знаю, ну як це можна назвати. Навіть замка нема, просто, будь ласка, заходь в хату і дивись, що там. Поїхали далі, бо сумно на це дивитися. Їдемо далі. Села Замаріївка. Чого ми його зняли? Що перший будиночок, який знаходиться на шляху з лівої сторони. Ті будиночки, де жили люди, перший знаходиться з правої. І той покинутий, який ми показали, з правої сторони. А це перший будиночок, який знаходиться з лівої сторони. Ну, ми його всього і не будемо показувати. Адже, ну, видовище, самі розумієте, не найкраще. Тут скажуть, ми показували все, що не треба показувати. Але правду, воно ж, як кажуть, нікуди не дінеш. Все, що залишилось, ми і покажемо зараз. Тут теж будинок будували люди навіки. Туди я не полізу і тобі не рекомендую. Мало ли, що там у нас іще. Але от загальну картинку покажи середину там. І тут так само люди будували. Це був кирпичний погріб. Він ще залишився в прекрасному стані. Тільки верх знятий, звісно. І там ще також залишився воно сарайчик, також кирпичний. Залишилися частинки кирпичу, побудовані на совість, в хорошому стані ще залишилося. Ну, скажімо так, якщо заказати про те, що село Замаріївка на 2 роки старше, ніж заводське наше, то можна прогнозувати, що таке велике місто, як Заводське, також чекає така доля, як Замаріївка, але ну, трошечки пізніше, ну чуть-чуть пізніше. Хоча ми чуємо людей. Зараз поговоримо. Добрий день! Добрий день! Ні, мабуть, тут не дуже добрий день. Не пийте пиво. От люди пили пиво. І чим це закінчилось? Будинок покинули. Може, це сарказм не хороший такий, да?
Але будиночок, бачите, в якому стані? Ну, все, все прекрасно. Ухожений будинок, але покинутий. І боюся, що сюди навіть підведене електроживлення тут іде. А ми можемо і не побачити його там, але воно підведено під будиночок. Так розумію, що люди заплатили і залишили його в такому стані. А те, що поріг покинутий, ну, без коментарів. Дивіться далі самостійно. I remember the feel of the air touch my skin. Am I real? 'Cause I felt something leave from within. I feel empty, have I got nothing left to give? Am I living? 'Cause I only felt alive with him. I'm driving in the night, the hood down. It's when I feel alive, when no one's around. The darkness deep inside comes to light now. But it's alright, it's alright. I can break no heart if I got none. I won't break apart if I stay on the run. But sometimes in the night I miss come. I felt my body break, my heart give up. Why did darkness come? I felt the lightning shake me into hell. Why did darkness come? Трошечки неправильно запитаю, чого люди їжджають з села? Нема роботи, нема смислу, що ж тут. А це баба жила. А, до речі, казав... Гришина. Гришина? Да. Це цього Григорія Солонця да, да, баба да. Та я знав її ж його. Угу. Так а де вона жила? Оце з вами, де тут? Ні, хата рядом уже, ото де деревина нахилена. Так там живе хтось зараз? Ні, хата розвалена вже. Нема нікого? Нема нікого. Так а отут оце, от дивлюсь, що хата, просто стоїть хата? Стоїть. Байбузи, байбузи баба жила тут, Олег. Це із Нижньої, так? Да, да. Та він сам із Брестів, то а в Нижній зараз. Так що хата, просто заходь і живи. Ну баба стара ж уже той, забрали в Кременчугу. Та ваша дочка? Да, да. Ну вона мене знає. Так а до вас як звертатися можна? Валентина Семенівна. Валентина Семенівна, що далі, яка перспектива? Та що, нема ніякої, виїжджати десь треба у більше село. В Нижній теж вже половина хат пустих, вже не можна ні дітей, ні нікуди. Куди виїжджать? Хто знає куди. Ну, це ваша дочка з вами. Да. А далі? Та десь будемо хатушку так купити у більшому селі. Ви виїдете, ті люди виїдуть. Хто останеться? Нікого не буде. А он забодаквож. Вже немає ж село. А що це таке забодаквож? За червоними луками, як на будакву їхати. Ми за червоні луки знімали і показували село. За червоними луками, як їдете на будакву, посадка перша потує. По ліву сторону, село ж там далі було. І дідів яр же ж теж немає вже. Де ставоко там? Дідів яр. Бачите, ви знаєте багато сел, а ми єдине, що знайшли про Заморіївку, що тут був клуб, була школа, був магазин. Школа, ось школа була. А ми можемо подивитися? Та там нема нічого, самі кущі вже нема. Розібрали її, на розбор продали. Клуб у началі села був, де то постамент. І магазин там був. То ферма була велика, вівці, телята були. Розвалилося, да. Нема нічого. Ферма по праву сторону, що там було. Ви де берете хліб? Привозять три рази, воду везу. Три рази в тиждень. А отаке смачненьке щось? Так, поїде дочка купе. У Нижню, так? Да? Да, да. Нижню чи в Яремівщину. І ще одне питаннячко, якщо можна. Куди в лікарню? Скоро приїжджає, забирає, як треба в лікарню. Із Завицьку? Ну, раніше з Лохвиці, що вона була. Ні, і з Будакви просимо, як в больницю, врача ж, у сімейного лікаря. Ну, ага. Так, ну, то є з Будакви врач, так? Да? Так, да, так, да. Третьок. Угу. Ну, а так от, якщо щось серйозне, тут щось серйозне, то куди, якщо серйозне? Та в Лохвицю ж їдемо. Добре, гарного вам дня, побачимо. Катерина Олексіївна, що я в Заморіївці? Чим славиться це село? Славилося, може. Давайте славилося. Чим славилося? Люди були робочі, колгоспники, на машині їздили, полували буряки, їдуть назад, усі співають, радісні були, життя було радісне. Да. От таке я пам'ятаю. А що зараз є в селі? Що залишилось? Нічого, нічого. Три нас, три будинки, всю, і то стара людина, я стара, та молоденька живе.
Да. Ну а що було? Школа, я знаю, була. Була школа теж, да? Тут уже нічого нема. Клуб. Клуб був, да, там магазин. А як же магазин, ще я робила. А там на кінці села був. І тепер нічого немає? Та Боже мій, ви що, хоч би до нас то перевозив, що продукт. Не привозять нічого? Ні, хліб, слава, дякуємо тебе, за хліб возять. Правда. Скільки разів? Тричі в тиждень, хорошо. Тричі в тиждень? Дуже хорошо. Да. А оце як вам кудись треба поїхати? Ой, як отож їдете? Люди їдуть, просяться, підвезіть, гроші платиш. Отак, от, да? Да. Ага. Я не знаю, що це зробили. Немає автобусів абсолютно. Та за автобус ні, за те, що платить, оце кажуть, получать пенсію і надо. Угу. На, я без поняття, я те не знаю, якось що на книжку відложити чи на картку на якусь. Угу. Що, да? На картку, мабуть. Та ото. Це щось страшне буде. Дуже, а просто. Зараз вам як привозять? Гроші поштальонка зараз носить. Місцеве, так? Так, да, все хорошо. Це я бачу, у вас електрика є, да? А чого ж? А що, ще є електрика? Електрика є. Ну, бачите, це ж теж позитивно. І газ позитивно. І газ, а вода? Звідки берете? А вода ось у колодязь. Тож падають дерева, ось бачите, що робиться. Падає, ламає. Природа така ж. Людей наймаю, пожалуйста, попиляйте, плачу гроші. Які інтереси у вас? Шустер і Влощенко. Ага, політика. Трошки, а там особливо як лаються. Політична підкова. Да, трошки, мене дочка. А за кого голосувати? А хіба вже зміна буде? Ну я ж для себе, я ж знаю старшого покоління. Треба ж учитися. Я б за Юлю. За Юлю? Я тільки за Юлю. Да, скільки років? Це за неї. А господарство є у вас? Курочки, котик, собачки. Ви знаєте такого Григорія Солонця? Де він живе? В Білорусі. Ой, ні, а чого б же я його знала? Оце він попросив зняти. Та ну, а чого в Білорусі, щоб я до Лукашенка попала? Чи що? Чим Лукашенко не такий? Щось він зробився страшний, дуже чогось. Так людей дуже наказує. Дякую вам. Це крайня хата села Заморіївка. Поки ви це все дивитесь, будь ласка, не забудьте, що вам необхідно зараз поставити лайк на це відео, поставити на дзвіночок. Це дасть вам можливість отримувати сповіщення про надходження нових відео на наш канал. І ви зможете не тільки подивитися це відео, а й наступне відео, які вийдуть на цьому каналі, я обіцяю, вони обов'язково вийдуть. От тепер можна розказати сумний віршик про те, як зникли люди із села Заморіївка. На цьому все. Darkness with them. Ooh, whoa.
Ем. Эй, вселенная! Мне кажется, твои законы крайне оскорбительные. Я отписываюсь. Нахер.